Поговоримо із Ростиславом Смірновим, політичним експертом, волонтером. Пане Ростиславе, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Пане Ростиславе, ну от як ми щойно побачили в сюжеті, на лінії фронту буквально люди залишаються досі жити, і мотивація їх от не виїжджати дуже дивна, навіть не відпускають своїх дітей. Я так розумію, що багато досі таких от людей. Як на них можна вплинути? Дивіться, ну, перше, звичайно, переконувати, робити все можливе для того, щоб створити умови, переконувати, тому що люди, звичайно, в першу чергу бояться, коли вони не розуміють, куди вони приїжджають. Тобто переконувати, що в них буде житло, в них буде дахівка, в них вони будуть в безпеці, в них буде все необхідне, все, що потрібне, і держава для цього зробить все можливе. Тому це перший момент. Другий момент, ви знаєте, що Кабінетом міністрів України було вже прийнято відповідне розпорядження щодо примусової евакуації, в першу чергу, дітей. Тобто з тих самих гарячих точок, звідки, наприклад, вони не хочуть евакуюватися. Тобто, якщо до цього у нас не було примусової евакуації, то зараз стосовно, але ще раз кажу, стосовно поки що тільки дітей, є можливість примусової евакуації з гарячих точок. Як ви зараз оцінюєте ситуацію на фронті, от Бахмут, Авдіївка, Луганський напрямок? Ситуація насправді, я можу сказати, дійсно складна, тому що ми повинні дійсно відчувати і розуміти ціну, ту, яку ми платимо сьогоднішній день за те, щоб зупинити ворога. Але Бахмут постану на сьогодні є надзвичайно стратегічним місцем, не стратегічним з точки зору нападу росіян, і він не має такої стратегічної цілі саме на карті, але він зараз відіграє стратегічне місце саме в обороні, в виснажуванні ворога противника, в тому, щоб зупинити той наступ, про який би було анонсовано, і вони перекинули туди практично всі свої резерви, які в них були. Ми знаємо, що вони навіть перекинули і техніку, і порядка 10 тисяч воїнів, які в них стояли на білоруському кордоні. Тобто ворог стягує туди все. Його цілі, в принципі, ми бачимо те, що вони зараз артикулюють в інформаційному просторі, це взяття Донецької і Луганської області до кінця березня. Саме тому ворог туди кидає все абсолютно. Тому, якщо говорити з цього, Бахмут відіграє надзвичайно стратегічну місію, тому що він, зупиняє повністю ворога, зупиняє його можливості наступальні в подальшому, тобто стирає, я би так сказав, порошок наступальні його можливості. Друге, він концентрує абсолютно війська, і саме це, в тому числі, ця концентрація допомагає нам завдавати ворогу значних втрат і виснажувати його. Саме тому ми зараз кожного дня бачимо схватку Генштаба, там 1000+, там ми бачимо постійно достатньо великі цифри кожного дня. Це все саме завдяки, в тому числі, правильно побудованій обороні Бахмута. І третій момент, який також потрібно розуміти, це певний час виснажування зупинки ворога до моменту нашого контрнаступу, щоб ми могли підготувати, докомплектуватись, отримати всю цю обіцяну зброю, яку нам обіцяють зараз, по щиро, до кінця березня. Ви там знаєте, є певні поставки вже леопардів, але ще до кінця березня повинні бути ще декілька. Саме це є передумовою нашого контрнаступу, тому він має надзвичайну стратегічну ціль, яку він, в принципі, перевиконав уже тисячократно. Ну, до речі, Ллойд Остін, глава Пентагону, закликає Україну приходити якнайшвидше до контрнаступу і закликає західних партнерів якнайшвидше надавати от нам, власне, зброю. Як ви вважаєте, до чого такі заклики? Дивіться, я думаю, що це точно заклик не до нас, а це в першу чергу до наших міжнародних партнерів, тому що, на жаль, знаєте, є таке присів'я, а обіцяти не означає одружуватися. Тут важливий момент, тобто нам дійсно дуже багато обіцяють наші міжнародні партнери, але ми дуже хочемо і зараз дуже багато ведемо міжнародних перемовин, щоб це не затягувалось на місяці. Щоб ті там танки, наприклад, які нам обіцяють понад 1000 танків, ми не отримали в березні 24-го року, а отримали в березні 23-го року. І це теж важливо. Тому важливо не тільки кількість, не тільки те, що вони готові надавати, а й швидкість цих поставок має значне рішення. Тому я можу сказати, що якщо ми дійсно отримуємо всю ту зброю в найкоротші терміни, ми дійсно можемо розраховувати на наш контрнаступ. А як ви оцінюєте останнє засідання групи «Рамштайн»? Дивіться, як і попередні, в принципі, можна сказати, ну, тобто, ми дякуємо за абсолютну допомогу, за те, що вони її надають. Мені дуже приємно, що ми на кінець такі, якщо можна сказати, зняли таке негласне вето на літальні апарати. Ну, тобто, ви знаєте, що, наприклад, там Словаччина вже нам передасть, якщо я не помиляюсь, 10 МіГ,
І це також насправді дуже дуже гарно для нас, тому що нам авіація також потрібна. Це по великому рахунку можливість в тому числі звільняти наші території, прикривати наші нашу піхоту, прикривати нашу бронетехніку, яка буде звільняти наші території. Тому вона має надзвичайно також важливе рішення. Тому в цілому я оцінюю позитивно, але ще раз кажу, дуже важливий момент, що ще швидкість має значення, і зараз ми дуже надіємося, що наші міжнародні партнери саме допоможуть нам саме в цьому плані швидко опанувати, швидко отримати всю необхідну техніку, щоб підготувати наших людей до нашого наступу. Ну от ви вкотре кажете, що швидкість допомоги, швидкість надання. А як от взагалі ви зараз оцінюєте от на тепер швидкість оцього надання нам допомоги? Вона швидка чи я все-таки затягується? Дивіться, не затягується. Я можу сказати, що вони роблять швидко, наскільки можуть. Хто розуміє, що таке військові перемовини і саме надані техніки і так далі, вони працюють, мені здається, X5 швидкості. То якби вони колись раніше працювали, тому що там дуже є багато питань, і ви знаєте, що саме ця сфера є надзвичайно забюрократизована, тому що там навіть країна, яка має те чи інше озброєння, наприклад, не може передати там без дозволу компанії виробника. Там є надзвичайно багато процесів, які дуже непрості, і от вони працюють надзвичайно швидко. Але ми перебуваємо в війні кожного дня. Кожного дня наші оборонці захищають наші міста. Зараз ви знаєте про оборону Бахмута, про інші гарячі точки. Нам звичайно потрібно швидше. Ми в цьому плані звичайно не розуміємо цієї швидкості. Ми хочемо, щоб вони там, умовно кажучи, всі ті танки, які були обіцяні, були там до кінця березня. Це не завжди можливо, тому, звичайно, наша основна задача, те, з чим, в принципі, справляються наші дипломати, наші політики, це проводити постійні перемовини, переконувати, як це можна зробити, пропонувати різні рішення. І в основному, тому що ми повинні розуміти, що ці питання зв'язані не з логістичними. Ну, тобто, це немає проблем там по логістиці, що ми не можемо швидко доставити. Ні. Там все ж таки є питання а в бюрократії, б в опануванні цієї техніки. Тому що якщо взяти по аналогії, то ви знаєте, що кожна країна практично, ну тобто, бере якийсь вид озброєння, наприклад, собі на озброєння, вони її опановують, відпрацьовують, навчаються. Україна в цьому плані, мені здається, знаєте, така точно країна НАТО, тому що ми опанували, напевне, все можливе озброєння, яке є в західно-цивілізованого світу, тому що в нас є практично всі види танків, в нас є практично всі види там різної артилерії і так далі. Тому надзвичайно, що багато часу йде саме на опановування цієї техніки. Ви знаєте, що багато тисяч наших військових навчається постійно, як на наших полігонах, так і за кордоном. Пане Ростиславе, останнім часом от в Росії побільшало вибухів, побільшало бавовни. Я вже не кажу про те, що долітає до Ростова-на-Дону, або от в Криму теж вибухає, до речі, здається, сьогодні там теж були вибухи недалеко Сімферополя. Але долітає вже й до Москви. Що це може бути? І чи варто росіянам чекати чогось більшого? Я тут краще промовчу. Я би хотів сказати тільки, і це одна із перепон, в тому числі основне питання від наших міжнародних партнерів. Ні, ми не збираємось наступати на Росію. Ми не кровожадливі, ми не Росія в цьому плані. Ми хочемо просто звільнити в першу чергу наші території. Нам чужого не треба, але й свого ми, звичайно, віддавати не будемо. Саме тому ми переконуємо кожного дня наших міжнародних партнерів, що нам можна довіряти, і нам потрібно знову ж таки надати нарешті ракети дальнього радіусу дії, щоб ми могли достатньо завдавати серйозних втрат в тилу ворога, унеможливлювати його поставки, унеможливлювати в тому числі скупчення різної техніки. Тому я в цьому плані можу сказати, що все, що відбувається, я точно не проти, щоб там горіла бавовна і побільше, але я можу сказати, що ще раз планів наступу там, не знаю, на Росію або з точки зору там офіційних, з точки зору України, таких планів немає. У нас план один єдиний, це звільнення всіх наших територій до кордону 91-го року. А Крим, нагадує, це Україна, тому тут взагалі питання окреме. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Ростислав Смірнов, політичний експерт і волонтер.